Перша допомога при опіках. Опіки – це ушкодження, які викликані дією високої температури, полум'я, пару, окропу або їдких хімічних сполук. Опіки можуть бути спричинені термічними, хімічними і фізичними агентами. В залежності від температури ушкоджувального агенту, при термічних опіках, його обсягу, часу і площі контакту з ділянкою тіла, ушкодження можуть бути різної тяжкості. Опіки першого ступеню характеризуються лише почервонінням і печінням ураженої ділянки. При опіках другого ступеню на травмованій ділянці з'являються пухирі, а при опіку третього ступеню відкриваються рани. Опіки четвертого ступеню характеризуються великими ділянками ураження, що пошкоджують глибокі шари тканин. Нерідко такі травми призводять до смерті потерпілого. Розрізняють опіки наступних ступенів. Першого. На місці опіку є почервоніння і відчувається біль. Другого. На місці опіку з'явилися пухирі. Третього. Омертвіння всіх шарів шкіри. Четвертого. Уражена не тільки шкіра, а й тканини, сухожилля, м'язи, кістки. При опіках вкрай важливо вчасно надати адекватну першу допомогу. Від того, як швидко і правильно ви надасте допомогу собі або постраждалому, залежатиме подальший стан потерпілого. Як надати першу допомогу при опіках? В першу чергу потрібно усунути джерело опіку, і чим швидше ви це зробите, тим краще. Якщо на потерпілому горить одяг, потрібно його якнайшвидше зняти або накинути на людину ковдру, плащ або будь-яку іншу тканину, щоб перекрити доступ кисню до полум'я. Якщо у вас немає гожого матеріалу, потерпілого можна облити водою. Після усунення джерела опіку необхідно звільнити пошкоджені ділянки від одягу і гарячих частинок. Проте ні в якому разі не відривайте прилиплі до тіла частини одягу і предметів. Видаляйте тільки ті елементи, які зможете, без зусилля. Охолодження уражених ділянок. Якщо у потерпілого опік першого або другого ступеню ушкоджену ділянку потрібно підставити під струмінь холодної води на 15-20 хвилин. При цьому не рекомендується використовувати лід, оскільки ви можете тільки погіршити ситуацію. Охолодження не дозволить опіку поширитися в глибокі шари ураженої ділянки. Якщо мова йде про опіки третього або четвертого ступенів, як охолоджуючий агент потрібно використовувати змочену у воді тканину, яку потрібно прикласти на ушкоджену ділянку. Закриття опікової поверхні. Після охолодження опікову поверхню потрібно закрити для обмеження її контакту з навколишнім середовищем. Так ви знизите вірогідність розвитку інфекційного процесу, особливо якщо на ушкодженій ділянці відкрилась рана. Для закриття ушкодженої ділянки можна використати бинтово-марливу пов'язку, як суху, так і оброблену антисептичним розчином. Такі пов'язки не повинні подразнювати рани і посилювати больові відчуття. Знеболення. Якщо у вас є знеболювальні препарати, можна дати їх потерпілому. В даному випадку можна використати як таблетовані, так і ін'єкційні форми знеболюючих препаратів.
Для цих цілей згодяться нестероїдні протизапальні препарати, наприклад, кеталгін, диклофенак, німесулід, дексалгін, парацетамол та інші. Транспортування хворого. Потерпілого потрібно якнайшвидше доставити в найближче стаціонарне відділення хірургічного або травматичного профілю. В медичній установі проведуть всі необхідні заходи, направлені на попередження розвитку інфекційного процесу і якнайшвидше загоєння ураженої ділянки. Чого не слід робити? Найбільш розповсюджена помилка при опіках – це змазування ушкодженої ділянки маслом, кремом, маззю, яєчним білком та іншими подібними засобами. Це категорично не можна робити, оскільки такі заходи утворюють плівку на поверхні шкіри, що тільки погіршить теплообмін і, значить, опік пошириться вглиб тканин. Окрім того, не можна відривати прилиплий до рани одяг і проколювати утворені пухирі. На щойно обпечене місце не можна наносити протиопікову піну. При значних опіках підвищується температура тіла, хворого морозить, нудить, з'являється головний біль, запаморочення. Опіки, що охоплюють третину поверхні шкіри, часто спричиняють загибель потерпілих. Надання першої медичної допомоги полягає передусім у гасінні одягу на потерпілому, облити водою, а якщо її немає, накинути на потерпілого ковдру, піджак або пальто, щоб припинити доступ кисню. Потім частину тіла, яка має опіки, звільнити від одягу. Якщо потрібно, одяг розрізають. Частину одягу, який пристали до тіла, не зривають, а обрізають навколо і залишають на місці. Зрізати і розривати пухирі не можна. При значних опіках після зняття одягу потерпілого краще всього загорнути в чисте простирадло, вжити заходів проти шоку і направити в лікувальний заклад. При опіках окремих частин тіла шкіру навколо опіку необхідно протерти спиртом, одеколоном, водою, а на місці опіку накласти суху стерильну пов'язку. Змащувати поверхню опіку жиром або будь-яким кремом не потрібно. При невеликих опіках першого ступеню на почервонілу шкіру необхідно накласти марливу серветку, змочену спиртом. Спочатку печіння і болісність трохи підвищаться, але невдовзі біль стихне, а почервоніння зменшиться. При опіках другого, а тим паче третього-четвертого ступенів, потерпілого після надання йому першої допомоги необхідно терміново переправити у лікувальний заклад.